В мене в тата в гаражі колись. Угу. Ну, страшне було багато речей. Там були і бабині якісь, і це, і всякі такі різні, знаєш, були. Це я звідти набрала. Аксесуари – це всі колишні аксесуари моєї мами. Моя мама була тітка, так? А одяг якийсь такий, якщо мені треба щось конкретне, я можу піти на секонд собі купити. Ага. Так, я можу піти от для тітки. У мене є такий светр, такий... В полосочку, такий Оксани Мибрівни такий светр. Коричневий з сірими полосками. Так, от. Та, то це, до речі, Армані. Мибрівна не... Це Мибрівна не лохуха якась, правильно розуміємо, модна тітка. От, і це, власне, светр з секунду. І я, коли його побачила, я його десь купила, не знаю, років два назад, я побачила, о, це вже був образ в голові складний Оксани Мемрівни. Тобто це тебе шмот фактично надихнув на те, щоб створити образ? Так.